38. Саме стільки кримчан вступили до українських вишів у 2025 році. Це найнижчий показник за останні роки. Цьому є пояснення: посилення репресій, інформаційна блокада та складний виїзд з окупованого півострову. На цьому тлі Україна намагається спростити процес вступу. Так, спрощені умови для абітурієнтів СТОТ існують вже багато років, і кожного року до цих умов додаються зміни. Ось про ці зміни, про те, як скористатися спрощеними умовами та як отримати освіту в українських вишах, поговоримо з Валерією Куберською, юристкою Центру громадянської просвіти «Альменда». Пані Валерія, вітаю. Вітаю. Я так розумію, що вступна кампанія для абітурієнтів СТОТ вже в розпалі. От розкажіть, які етапи вже тривають? Так, дійсно, вступна кампанія вже в розпалі. Якщо ми говоримо про осіб, які перебувають в окупації або нещодавно перемістились, вона, можна сказати, для них почалась ще в червні, починаючи з 1 червня. Тому що в більшості наші вступники не мають українських документів про середню освіту. І от якраз за червень вони мали можливість отримати ці документи. Вони, власне, мають можливість і зараз їх отримувати, але от це така додаткова можливість, додатковий такий час їм надавався, щоб їх отримати. Починаючи після 1 червня, вони можуть подавати документи на вступ, звертатися до освітніх центрів. Раніше в нас були освітні центри Крим Україна і Донбас Україна. Зараз з цього року їх перейменували просто Освіта Україна, тому що в нас більше територій зараз окуповано, і когось могло збити, наприклад, якщо ми говоримо про Херсонську область, то люди з тимчасово окупованих територій Херсонської області, вони не розуміли, чи можуть вони вступати за спрощеними умовами, тому що така от була назва освітнього центру. Освітні центри – це такі частини приймальних комісій закладів вищої освіти. У нас є перелік таких закладів, тобто це не будь-який, не кожен заклад, але є досить великий перелік, там близько 200 закладів вищої освіти. Я вважаю, це достатньо для того, щоб знайти свій напрямок. Особа звертається до освітнього центру, і обов'язок освітнього центру супроводити її в цьому такому процесі. Якщо немає українського свідоцтва про здобуття середньої освіти, то одразу направляють в уповноважену школу для того, щоб його оформити. Тобто абітурієнт приїхав на вільну територію, Так. Він має звернутися він вже мав би звернутися до освітніх центрів, я так розумію? Так, він вже мав би звернутися до освітніх центрів, але, власне, ще є час, тобто ще... Скільки часу ще є? Якщо ми говоримо про державне, то це до 1 серпня. Якщо про контракт, то до 23 вересня. І з якими документами він має прийти до освітніх центрів? Свідоцтво про народження. Ми розуміємо, що немає паспорта громадянина України, тому він не вимагається. Свідоцтво про народження, фотографія і також, якщо є, то документи про середню освіту українського зразка. Але ми розуміємо, що його може не бути. Водночас, все одно, в нас, наприклад, зараз є 33 тисячі осіб, які, перебуваючи на ТОТ, навчаються онлайн в українських школах. Тому все ж в певної частини може бути український документ про середню освіту. Далі заповнюється заява. Це вже такі документи, які оформлюються в процесі. Тобто з основних це свідоцтво про народження, фотокартка, документ про освіту, якщо він є. І, власне, все. Якщо є, то можна бути довідка внутрішньопереміщеної особи. Також хтось може подати результати НМТ, якщо все ж таки вийшло зареєструватись і вийшло скласти НМТ. І нововведення цього року – це довідка про факт та дату перетину кордону, тобто виїзду з окупації. А як його складно отримати? Дуже складно. Насправді, це дуже негативне нововведення. Ще в минулому році це не було нормативно закріплено, але вже чомусь заклади освіти вимагали. І такий документ, в принципі, він з'явився вже під час вступної кампанії, тобто в червні внеслись зміни до документів, які регулюють вступи, які вже зазначали, що буде вимагатись ця довідка або цей документ, тому що, власне, ми не можемо сказати, що це довідка, тому що немає такого визначення, який саме цей документ має бути. На практиці ми допомагаємо таким чином, що складаємо звернення до Державної прикордонної служби, але ми розуміємо, що звернення розглядається до 30 днів. Тобто тут або пан, або пропав. Можна навіть не отримати, вчасно не отримати цю довідку.
і втратити можливість вступити на державне. Давайте поговоримо про ідеальний варіант, коли от приїжджає людина, у неї з документами все ок, вона звертається до цих центрів, здає документи, що потім відбувається? Тоді вона просто складає вступні випробування в закладі освіти. Ну і, власне, все. Тобто це 4 вступних випробування, це українська мова, історія України, математика і предмет на вибір. 4, бо прирівняли до НМТ, раніше було 3. І далі вже вступ. Так. Тобто 4 екзамени, які потрібні за фахом, за майбутнім фахом. Це, дивіться, 3 обов'язкові і 4 на вибір. Угу. І вона обирає сама, це на вибір вступника. 4 ось цей іспит. А НМТ їх не стосується. Якщо ми говоримо про осіб, які або перебувають, або перемістились після 1 жовтня 2025 року з окупації, вони мають право не складати НМТ, вступати за внутрішніми іспитами в університеті. Якщо ми говоримо про тих, хто перемістились до 1 жовтня з окупації, то вони вже не мають такого права, вони мають складати вже НМТ. Після. Якщо вони перемістились до 1 жовтня. Ну, тобто, наприклад, в минулому році перемістилися до 1 жовтня, не знаю, 25 вересня, якщо вони перемістились, умовно кажучи, з окупації, то вони мають складати вже НМТ. А чому така різниця? Як пояснює це Міністерство освіти, таким чином вони допомогли, от, наприклад, особа, не знаю, 2 жовтня перемістилась, вона не встигла в цю вступну кампанію минулорічну, тому вони дають їй можливість в цій вступній кампанії за спрощеною процедурою. А типу, ті, хто перемістились раніше, і вони весь цей час не займалися вступом, значить, це не було для них актуально, і вони можуть підготуватись. Тобто логіка Міністерства освіти приблизно така, що вони можуть самі вже підготуватися. Угу. І ці люди вступають на бюджет? Це не завжди так. Вони мають право вступати на бюджет. Є така штука, як квота 2. Вона стосується як тих, хто виїхав давно з окупації, так і тих, хто виїхав нещодавно, так і тих, хто перебуває в окупації. Це стандартно 10% від державних місць. А також є ще 40%. Це для тимчасово переміщених закладів освіти або для закладів освіти певних областей. Ми говоримо про прифронтові, наприклад, там Сумська, Запорізька область. А в загальної кількості це відома цифра? Ні, це в кожного закладу освіти, в кожної спеціальності це буде своя, тобто кращим варіантом, найоптимальнішим буде звертатися безпосередньо до закладу освіти, дізнаватися, яка в них кількість цих місць, бо це все залежить від того, скільки цілком державне замовлення в закладі освіти на кожну спеціальність. Тобто це дуже все індивідуально і потрібно на жаль, потрібно дізнаватися. А які умови, щоб потрапити саме на бюджет? Це бали якісь? Виходить, що ці особи, в яких реєстрація на окупованій території, вони якби між собою конкурують за ось ці 10%. По цій квоті 2? Так, по цій квоті 2. Тому тут хто більше балів набере, той виходить і отримає це місце. Але є можливість перевестись на бюджет, навіть якщо не вдалося отримати, не вдалося зарахуватись на державне. Після цього ми допомагаємо писати заяви про переведення на бюджет у зв'язку з тим, що ця молода людина, вона або перебуває в окупації, або нещодавно перемістилась, в неї немає можливості оплачувати. І десь половину, скажімо так, грубо таких звернень їх задовольняють і переводять. А давайте поговоримо про тих, хто не встиг вкластися в ті терміни, які були, а щойно зміг виїхати, наприклад, з окупованої території і зараз має бажання вступити. Як йому діяти? Зараз ще можна. До 1 серпня подавати заяви можна на бюджет. Далі вже тільки на контракт, з можливістю переведення на навчання за кошти державного бюджету. Зараз така сама процедура, тобто звертаються до освітнього центру, проходить всю цю процедуру, складає всі ці іспити, і до 1 серпня включно можна це все пройти і можна претендувати на державне місце. Давайте ще раз проговоримо оці конкретні дедлайни, які не можна пропустити. Якщо ми говоримо про вступ лише на державне, то документи подаються з 1 липня по 1 серпня.
подаються документи, відбувається реєстрація на вступні випробування і має відбутися саме проходження вступного випробування до цього часу. Інколи це навіть буває таке, що може це все за один день зробитись. Ну, тобто, якщо вже там строки піджимають, заклад освіти входить в становище і там за один день це все проводиться. Але, звісно, бажано не затягувати. А якщо ми говоримо про вступ на контракт, хтось може просто, ну, навіть не претендує, має можливість оплачувати, і він може, починаючи вже так само з 1 липня, подавати на контракт до 23 вересня На включно. загальних умовах. Не на загальних, це також може бути квота 2, тому що ми говоримо про осіб, які, ну, якщо ми говоримо про тих, хто нещодавно, наприклад, перемістився з окупації, чи перебуває в окупації, то вони мають право на ці спеціальні умови вступу, тобто без НМТ. І вони можуть навіть там після 1 серпня вони можуть так само проходити через цю спрощену процедуру. Просто вони вступлять на контракт. Давайте ще раз проговоримо про документи, Мгм. які потрібні. З чим має приїхати абітурієнт до освітніх центрів? Свідоцтво про народження українського зразка, фотокартка, документ про освіту українського зразка, якщо він є. Всі інші документи, наприклад, заяву надає заклад освіти, бланк заяви. Освітня декларація так само надає заклад освіти, допомагає в її заповненні. Освітня декларація – це такий документ, який потрібний для того, щоб отримати українське свідоцтво про здобуття середньої освіти. В освітній декларації людина вказує, що вона вивчала на окупованій території. Ну, перелік предметів просто фактично. І вона заповнюється самостійно цією особою заповнюється, тобто ніхто не перевіряє, не співставляє, не бере окупаційний документ, вони в нас не визнаються, ніхто його не бере, не перевіряє, чи дійсно вона щось вивчала. Далі відбувається зазвичай, тому що в більшості це люди, які не мають все ж таки українських документів про середню освіту. Далі відбувається процедура отримання українського свідоцтва про здобуття середньої освіти. Для цього освітній центр направляє дитину в уповноважену школу. Кожен освітній центр має свою уповноважену школу. За місцем проживання людини, яка вступає. Не за місцем проживання, тому що людина може умовно проживати, переміститись, не знаю, в Київ, а хоче вступити у Львів. Тобто ми говоримо, що кожен освітній центр, кожен університет, грубо кажучи, має свою уповноважену школу. Наприклад, в Києві зазвичай більшість мають школи екстернів, у нас є такий ліцей державний. Після цього дитина, молода людина, вона йде або ж дистанційно це проводиться, якщо перебуває в окупації, до цього ліцею чи до цієї школи, в залежності від того, ну, який саме заклад освіти, і там вона має скласти 2 річних оцінювання з української мови і з історії України. Таким чином, їй замовляють свідоцтво про здобуття середньої освіти і видають довідку про те, що вона от склала ці оцінювання. В додатку до свідоцтва вона не буде мати класично, як ми маємо там молодь, яка закінчує школу в Україні класичним способом, вона не буде мати оцінки. Вона буде мати оцінки лише з цих 2 предметів, з історії України і з української мови, а все інше в неї буде атестовано або зараховано. Виглядає дуже складно весь цей процес, навіть на слух. Угу. Як це відбувається на практиці? Ще складніше, ніж звучить, тому що ми маємо розуміти, що молодь в окупації, вона, в принципі, не дуже то й володіє інформацією, що в нас тут є якась спрощена процедура, що її якось можна пройти самостійно, що хтось може допомогти, що хтось може порадити. І коли вони з цим стикаються на практиці, насправді їм неймовірно важко, тому що в нас ще є такий нюанс, що заклади освіти мають тенденцію не до кінця розуміти нормативні акти, щось там не дочитати і якось суб'єктивно їх трактувати, тому це все дуже важко. І я дуже закликаю звертатись до організацій, які можуть допомогти. Альмєнда цим займається? Так, ми супроводжуємо вступників, ми консультуємо і освітні центри, і заклади вищої освіти, тому що зараз ми стикнулися з тим, що самі заклади вищої освіти не розуміють, що від них хочуть. В них є якісь формальні вимоги, вони мають реєструвати електронні кабінети для таких дітей. Будь-який вступник, він має зареєструвати електронний кабінет. Якщо ми говоримо електронний кабінет вступника. Якщо ми говоримо про осіб СТОТ,
перебуваючи на ТОТ, це неможливо. Ну, тобто ти не маєш можливості взагалі відкривати українські веб-сайти. І оці освітні центри, вони мають допомагати, вони мають замість цієї особи реєструвати електронний кабінет і вносити всю інформацію. І цьогоріч додаються якісь нові вимоги, які не передбачені нормативними актами. Наприклад, тобто в самому цьому кабінеті додалося вимога підтвердити факт перебування в окупації. Раніше особа просто подавала документ, який посвідчує особу. Якщо вона мала паспорт, вона подавала паспорт з реєстрацією на окупованій території. Якщо в її паспорті вже цього не було, в неї не було паспорта, то це копія паспорта батьків з реєстрацією або якісь інші документи, які є широкий перелік. Зараз відмовляються, з незрозумілих причин відмовляють приймати ці документи і вимагають документ, який підтверджує факт перебування в окупації. Навіть якщо вдуматись... Який саме документ? Так, от я ж до цього і веду. Тобто треба піти в окупаційну адміністрацію, попросити довідку. Яка не визнається Україною. Через суд, можливо. Потрібно придумати, заклади освіти не розуміють. Тобто вони до нас звертаються, поясніть, що це за документ, який підтверджує факт перебування в окупації. Ми не розуміємо. Діти тим паче не розуміють. Що це за документ? Його не існує. І що робить? Ми намагаємося пояснити, що увесь цей час була відмітка в паспорті батьків про реєстрацію на окупованій території, і це завжди класично було підтвердженням перебування в окупації. Тобто ще потрібно батьківські документи? Тобто, це раніше було, це усталена норма, яка була раніше, яка весь цей час діяла, і, в принципі, ніяких проблем не було. Вистачало реєстрації на окупованій території і все. А цього року, окрім цього документа, вимагають ще додатковий невідомий документ. І так само вимагають оцей документ, який підтверджує перетин кордону, який, Державна прикордонна служба не зобов'язана видавати ніякий документ, коли молода людина перетинає цю територію. В більшості мають на увазі довідку про перетин кордону Доманово-Мокран, так званий гуманітарний коридор. Але багато хто також перетинає не через Доманово-Мокран, а через якісь інші пропускні пункти, тому що вони інший шлях обрали. Якщо ми говоримо про Доманово-Мокрани, то це більше, коли допомагають громадські організації, ті самі, які під егідою Bring Kids Back працюють, які допомагають вивозити з окупації. Але також є люди, які виїжджають самі, і вони виїжджають через інші контрольно-пропускні пункти. І може не ставитись оця відмітка в паспорті про перетин кордону, тому що, власне, паспорта немає. А от як бути? Приїжджають молоді люди, в яких скоро вже, мабуть, і свідоцтва українського не буде? Це відкрите питання для нас, це відкрита проблема, і наразі ми не знаємо рішення для неї, тому що насправді ми зараз не можемо впоратися з тим, що відбувається зараз з тими, хто навіть має те свідоцтво. Ми постійно бачимо, що проблеми тільки нашаровуються, і ніхто не поспішає їх вирішити. Навпаки, з кожним роком все більш ускладнюються ці умови. Хоча в нас відбувається якась інформаційна кампанія про те, що от спрощені умови, от, будь ласка, вступайте, виїжджайте. Але на практиці оці молоді люди, які виїжджають, вони стикаються з дуже великою кількістю бар'єрів і самостійно їм дуже важко їх подолати, тому що їм кажуть «ні» в університеті, і все. І вони не знають, куди їм йти, і що їм робити, які їм довідки, що це взагалі за документи, де їх можна взяти. Це ж питання я досі не зрозумів, як його вирішувати. Це ж, якщо бюрократія існує, то без цього документа дитину чи людину не зарахують до вишу, так? Так, його потрібно підтягнути в ЄДЕБО, це єдина база з питань освіти. А от кого його? Цей документ, який підтверджує, що він був в окупації? Та я би дуже хотіла знати, що саме мало Міністерство освіти під цим документом. Ми надіслали насправді їм звернення, щоб вони надали відповідь на це питання, але поки не отримали відповіді. І поки ніхто не знає, що це за документ,
мало хто може вступити. Звісно, є якісь заклади освіти, які, розуміючи ситуацію, вони, ну, не вимагають щось екстраординарне, і вони задовольняються умовно, цим самим, як я, називала приклад, копія, документа батьків, там, де є реєстрація місця проживання. Але знову ж таки, сама база вона не пропускає, може не пропустити через те, що вона вимагає 2 документи. Два вже? Так, ну от, документ про реєстрацію в окупації і документ, який або підтверджує факт, перебування в окупації, або підтверджує перетин кордону. А російський паспорт у цьому випадку може допомогти? Ну, ми ж не визнаємо, Ну, я розумію, тобто але ж наскільки я пам'ятаю, спочатку, коли всі приїжджали з російськими паспортами, через суд дані з паспортів визнавали і можна було їх використовувати. ніхто ж не буде через суд зараз, якось, ну, якимось чином доказувати якийсь факт, тому що, ну, вступна кампанія, вона ж не резинова, вона, триває обмежену кількість часу. І, на жаль, зараз у нас дуже плачевна ситуація. Ну, просто А є якісь конкретні кейси, можливо, до вас хтось звертався з цією проблемою? Можете розповісти якусь так. історію Ну, абітурієнта? прямо зараз ми ведемо переговори з закладом освіти, який, як я вже говорила про ці от дати, який говорить, що завтра все, останній день, коли можна подати документи. Так, завтра ж не серпень, завтра. Да, завтра не серпень, в цьому і проблема. Ну, тобто, вони щиро переконані, їх не цікавлять абсолютно будь-які нормативні документи, які ти їм там показуєш. В мене був такий випадок ще в минулому році, коли потрібно було фізично йти в університет і фізично пояснювати закладу освіти, тому що ніякі дзвінки, ніякі листування, ну, взагалі непробивна стіна, і ніяк не можна було пояснити, ніяк вони не хотіли розуміти. Зараз, крім того, що деякі університети, ну, вони там мають своє трактування норм закону, то я знову ж таки повертаюсь до того, що вони і не розуміють, що від них хочуть. Тобто вони дивляться на цю вимогу надати ось ці ось документи, і вони самі не розуміють, що це. Ніхто не надав їм переліку, Міністерство освіти не дало їм переліку цих документів, і вони самі не розуміють, що вони мають робити. Це проблема наша, українська, чи це нашої української бюрократії, чи це проблема пов'язана з тим, що на окупованій території просто достукатись важко, блокується вся інформація? Це наша проблема. Так, факт є фактом, що нам дуже важко донести будь-яку інформацію до окупованих територій. Ми прекрасно знаємо, що блокуються всі ресурси. Ми чудово знаємо, що ось Телеграм почали блокувати не так давно. У нас був веб-сайт спільно з іншими громадськими організаціями, створений саме по вступу, який не мав домена UA, ну, тобто він був доступний, але нещодавно вже і його заблокували. Тобто можливість отримати інформацію, вона супер обмежена. І, на жаль, до цієї молоді, якій все ж таки вдалося отримати інформацію, яка все ж вирішила скористатися цією процедурою, чи виїхати, чи не виїхати, в залежності від того, ну, в якій ситуації перебуває людина, тому що різні ситуації бувають. Хтось має можливість виїхати, хтось не має можливості виїхати. І, на жаль, вони стикаються з купою бар'єрів замість того, щоб, ну, Україна як держава, вона мала подбати про своїх громадян, вона мала допомогти їм. Тому що якщо ми дивимося там на політику Росії, наприклад, щодо молоді, то вони дуже активно їх якраз намагаються залучити в свою систему освіти. І, зокрема, вони, наприклад, дають додаткові бали для вступу у військові навчальні заклади вищі для тих, хто там якесь, наприклад, Нахімовське училище закінчував, чи кадетські класи. Тому ми маємо теж на противагу щось пропонувати, а не лише ускладнювати. Десь мені на очі потрапила інформація про те, що абітурієнти можуть отримати вступники, тобто отримати якісь виплати, там 50 тисяч гривень. Можете розповісти, що це таке? Так, це так звана підйомна допомога. Раніше вона могла надаватись для осіб до 18 років.
Ну, тобто для дітей фактично. А з минулого року розширили трішки до 23 років тепер можна отримати цю допомогу, але з таким нюансом, що на момент початку повномасштабного вторгнення ці люди мають бути дітьми, неповнолітніми особами. І ми не займаємося, в принципі, цими виплатами, ми тільки по освітніх питаннях працюємо, але ми радимо звертатись, коли плануєте виїзд, це тільки для тих, хто виїхав. Коли плануєте виїзд, то ми радимо звертатися до організацій, які цим займаються, тому що потрібно, щоб був складений індивідуальний план повернення, тобто потрібно, щоб були підтверджуючі документи того, що дійсно молода людина виїхала з окупації. І одним із таких документів є індивідуальний план повернення, який можна зробити лише коли людина ще не почала цей виїзд. Тобто потрібно заздалегідь звертатися. Ось можна, звісно, там можна і по-іншому, коли вже виїхала людина, отримувати там через уповноваженого, наприклад, підтвердження, що вона виїхала з окупації. Але ми все ж радимо одразу на березі звертатися і отримувати цей індивідуальний план і отримувати допомогу. Ну, я не хочу так підсумовувати розмову, але ця спрощена процедура, я вже заплутався, якщо чесно. Кожен раз з'являються якісь нові вимоги, якісь нові документи, про які я не знаю, на місці цього абітурієнта махнув би рукою, сказав. Це, треба бути дуже мотивованим, Так. щоб потрапити до українських вишів. Вони дуже мотивовані, і вони дійсно молодці. Вони проходять через випробування і виїздом з окупації, і фільтрацію проходять, і те, що консульство не може оформити їм посвідчення на повернення, і те, що до них ставляться дипломатичні установи України за кордоном, не дуже толерантно ставляться і коректно до них. Це в яких країнах? В Білорусь, наприклад, Казахстан. Тобто це ж наші дипломатичні установи, це наші працівники, українці. Але в нас були такі ситуації, що розказували наші абітурієнти, що і документами в них швиргали, і казали, що у вас же ж громадянство Росії, то що ви тут забули. Буває всяке. І про це дуже багато, насправді, я рада, що це питання зараз піднімається. Я сподіваюся, що, можливо, хоча б під час цього розголосу, як наслідок, будуть якісь зміни уставлені до цієї молоді. Тому що вони українці. Так, вони були вимушені отримати паспорт російський, але вони українці. І вони намагаються виїхати, вони намагаються вступити до українських закладів освіти. 42 людини, 42 вступника були минулого року. Це за даними, якщо я не помиляюсь, представництва президента України. З Криму тільки. З інших окупованих територій більше. Можливо, у вас є свій прогноз і свої сподівання? Я вас навіть трішки виправлю, тому що їх було 38, бо різна статистика, тому що в різний час надсилаються запити. І от коли ми надсилали вже після завершення вступної кампанії, то нам відповіли, що 38 таких осіб. Це відбувається тому, що хтось може відрахуватися, наприклад, потрапив на контракт, а не на бюджет, не може сплачувати, тому відраховується. Тому так. Дійсно, дуже мало в нас вступників зараз. І більше того, оці великі числа, про які говорять всі, там 10 тисяч, 11, це все дуже далеке від реальності, тому що Міністерство освіти, воно не рахує суто вступників з окупованих територій. Воно рахує тих, хто після 2014 року перемістився, тобто дуже давно, тих, хто після 2022 року перемістився, тих, хто нещодавно перемістився, тих, хто перебуває в окупації. І що дуже важливо, вони до цих всіх осіб додають також тих, хто на території активних бойових дій або проживає, або перемістився з таких територій. Тобто це дуже різні категорії осіб, які з'єднані в одне. Якщо ми говоримо про Крим, то це єдина в нас чиста категорія вступників, де дійсно можна побачити справжню динаміку. Але про все інше неможливо вирізнити, виокремити, скільки в нас в реальності вступників. Цьогоріч має бути вже реальне число. Ми дуже багато адвокатували, щоб нам показали реальну картину, і цьогоріч
буде вже реальне число, тому що там не буду вдаватися в нюанси, але це все залежить від того, яку категорію пільги реєструє заклад освіти сам. І цьогоріч розділили вже чітко на тих, хто в окупації, і на тих, хто там давно виїхав, і тих, хто на території активних бойових дій, вони будуть всі окремо. Щодо прогнозів, я не можу сказати, що вони позитивні. Я не знаю і не можу передбачити, але враховуючи все, що я вам розповіла, враховуючи все, що я бачу кожного дня, спілкуючись з вступниками, спілкуючись з представниками закладів освіти, я можу зробити такий свій суб'єктивний висновок, що в нас не буде дуже багато вступників з окупованих територій, тому що це дуже важко дається. І також ми не забуваємо про цей інформаційний вакуум, який створюється на окупованих територіях. Дуже важко добитися, дуже важко отримати якусь інформацію їм, дуже важко сконтактувати, провести ту саму співбесіду, вступне випробування те саме провести. Теж важко, тому що, наприклад, заклади освіти, вони пропонують свої ресурси, як зідзвонитися, як вийти в цей онлайн-дзвінок. Не всі ресурси вони доступні в окупації. І є такі заклади освіти, в нас теж був такий випадок цьогоріч, що заклад освіти лише умовно, наприклад, лише через Zoom, а людина не може через Zoom, тому що... Він там заблокований. Так. У вас є ідеї, можливо, поради, як цю ситуацію змінити? У держави має з'явитись запит на нашу молодь з окупації. Це так само наші громадяни. Держава має бути зацікавлена в тому, щоб наша молодь навчалася в українських закладах освіти, щоб наша молодь ставала нашими українськими спеціалістами, щоб наша молодь долучалась потім до розбудови нашої країни. Потрібно, щоб була комплексна підтримка, в нас є якісь спроби її побудувати, але ми навіть не трішки пізно спохватилися. Це потрібно було робити ще починаючи з 2014 року, а не зараз. Але все ж в нас є молодь, яка хоче навчатися в українських закладах освіти, яка хоче бути доєднана до України, до її розбудови. Як я вже казала, в нас зараз 33 тисячі дітей навчаються в українських школах, перебуваючи з окупації. Це мало, тому що в 2022 році було 98 тисяч. Тобто вони зменшилась кількість, але вони є. І ми маємо зробити все, щоб не втратити з ними зв'язок. Ми маємо спростити умови, а не погіршити їх. Ми маємо забезпечити їх житлом. За гуртожиток теж потрібно платити, тобто гуртожиток не безкоштовний. Так, там є пільгова оплата 50% для внутрішньо переміщених осіб, але все ж гуртожиток не безкоштовний. А ви уявіть, що це виїжджає молода людина, яка не має підтримки батьків. У неї, можливо, батьки лишились там, і вони проти її рішення. У нас дуже багато таких випадків. Дуже багато, коли діти кажуть, що я поїхала відпочивати, не знаю, куди, в якесь російське місто, наприклад. А по факту потім вона на підконтрольну Україні територію виїжджає і хоче вступати тут. Батьки проти, в неї нема підтримки. Щоб отримати цю допомогу, про яку ви казали, 50 тисяч, їй потрібно ще ого-го скільки всього пройти. Тому має бути комплексна підтримка. Дякую. Дякую вам. Дякую.